а був би яд, спокутуючи гріх, він скуштував би швидше від усіх. Сонет 115. Неправду мовив та брехав мій вірш. Любов я нижче ставив, ніж надію. Тепер кохаю глибше і палкіш, найвищими чуттями пламенію. Коханням я і творчістю горів, і випадків стихією, що рвала, і клятви, і присяги королів, і той закон, де лжа була зухвала. Колись не вірив доленці судьбі, і дивувало все мене, що миті. Вгамовував я пристрасті в собі, моє чуття до тебе на розмитті. Любов, дитина, хоч би підросла, не за подію підлості чи зла. Сонет 116. Я на заваді двом серцям не став заради шлюбу, згоди, миру і щастя. Крізь призму чувар, скандалів чи вистав, кохання вірне тліну не піддасться. Любов – це в бурю рятівний маяк, немеркнучий у мориці туманів. Любов – зоря, з якою і моряк ніколи не заблудить в океані. Не лялька жалюгідна у руках часу, що тне серпом палкі рум'янці, на чолах пламеніючих щоках. Це світ, який розвиднюється вранці. Якщо ж неправда у рядках моїх, то і кохати, певно, було б гріх. Сонет 117. Суди мене, але не дуже строго. Невже я нині вірність не зберіг? Твого не міг покинути порогу, хоч досі чую поклики доріг. Твій час я крав, а не робив нічого. Прости, а хоч суворо покарай. Не раз мене в пошуках нового несли вітрила у чужинський край. Живу любов і жарти, і розваги, не хорони у помислі сумнім, і грізним, повним осуду зневаги, не убивайте поглядом своїм. Так, винен я, твоя тепер любов. Наскільки вірний ти, покаже знов. Сонет 118. Для апетиту з прянощів приправи ми в роті викликаємо гіркоту, вживаємо до чаю гострі страви і завдаємо болю животу. Розбалований буйдою любов'ю, шукав траву, що зветься дивосил, бо сам собі подумав, не здоров'я, хоч повин був бадьорості і сил. Аби не мати прикрости з кохання, аби втекти від вигаданих бід, варив я зілля, а з вечора і зрання в знаки далися ліки з юних літ. Якщо любов шалена і тривожна, то лікуватись травами не можна. Сонет 119-й. Яким напоєм отруївся я? Невже слізми гіркими, що в сирени? Пекельно і на серце діє яд, то бідне, то розкішне, то смиренне. Воно, немов би груди розтина, розколотались дзвоном, як дзвіниця. І очі мружить дивна таїна, що схована в розширених зіницях. О, благодійна сила втрати зла! Від тебе в гу...
коли зазнав я горя, лиха, втрат, душею став багатшим у 100 крат. Сонет 120. Хоч ти жорстокий, це для мене краще. Хай потерпаю, та не втім печаль, а втім, що ніс тобі я кривди важчі, бо замість серця мав колючу сталь. Не раз, не два тебе дошкульно вразив, хоч наші дні мохміль переплились, мене гнітили прикрощі, образи, яких від тебе зазнавав колись. Тобі, мій друже, довга мука ночі, хай нагада, що відчував я сам, і ти також із вдячністю охоче приймеш цілющий каяття бальсам. Гріхи один одному завдаєм, розкаяння ми ж гасим навзаєм. Сонет 121. О, не вчащай в гостину чи на чай, щоб зайвої уникнути халепи. Очей в сірка собі не позичай, не йди туди, де сіються наклепи. І крамарі, і судді, як один, маніпулюють, годять лихослов'ю. Людей всіх міряють на свій аршин, ніхто із них, як ти, не жив любов'ю. Шпики облесливі, хай б'ють лоби, лукавому не попадайся в сіті. Читачу мій, ти світу не люби, і не люби того, що є в світі. Добра нема, не буде й не було, бо правлять світом сатана і зло. Сонет 122. Не діставай з морів на берег ти ті воскові пропам'ятні таблиці. Я образ твій зумію зберегти ще ліпш, як сувенір твій на полиці. Поглянь, неначе пригорщею мрій летить життя бурхливе безупинно. Ти жити будеш в пам'яті моїй, допоки сам колись десь не загину. І думаєш ти інколи, невже та молодість, як свічечка погасне, о, серце любить, мозок стереже, твій образ юний, милий та прекрасний. Хто пам'ятку про когось береже, того і пам'ять зрачує уже. Сонет 123. О, часе, хоч зігнув мене, схилив, не тішся тим, що я допіру дід. Нічого ти нового не створив, от храмів до високих пірамід. Ніхто від невблаганої коси не втік, хоч як би міцно не стояв, і люди, і події, і часи на круги повертаються своя. Не чванься тим, що в тебе є архів. Йому в базарний день ціна мала. Могили ідолів земних царків покриють бур'яни та ковила. О, часе, всупереч і злу й тобі, я повсякденно вірний боротьбі. Сонет 124. Не хотів би я, щоб малюка без прав, дитину позашлюбного кохання, мов цуценя, безжально хтось карав, мов квітку в бур'яні, що сохне зрання, переживаю труднощі любов, молюся з нею, не сміюсь, не плачу, бо з нею йтиму, з нею завжди йшов, вона дарує й успіх, і невдачу. Коханню все дається неспроста. Йому супротив чинять влада й хами, в умовах неймовірних вироста, і далі йде шляхетними шляхами. Обра
Сонет 125. За честь таку я дякував би Богу тримати над тобою балдахін, щоб зміг закласти кам'яну залогу, щоб вирівняти місце між руїн. Хто вільний час провів у насолоді, хто в урну кинув не алмаз, дитя, тому рятунку сподіватись годі, той втратив смак до справжнього життя. Прийми, як хліб, моє ім'я розлоги, а я твоїх повернень буду ждати. Хай бережуть тебе усі дороги і любові непідкупна благодать. Спокусо безсоромна, відійди, оберігаю душу від біди. Сонет 126. Ти непосильно взяв на себе ношу, як безтурботний джмелик навесні. Я співчуваю, хлопче мій хороший, тебе чекають наслідки сумні. Ти граєшся і травами, і барвінком, не знаючи своєму здоров'ю меж. Пищать вакханки, голосить дзвінко, як тільки знов їх ніжно обіймеш. Щадить природа нас усіх до часу, нові утіхи ставить на плече. Коли старієм, то вона відразу підступно зрадить, а сама втече. Як марнотратник довгих літ, годин, ти розрахунок матимеш один. Сонет 127. Колись топтали барву чорних фарб, не шанували кольору жалоби. Тепер світ визнав колір цей, мов скарб, мов честь і скромність гарної особи. З тих пір, як замінила чорнота природні барви, свіжі, первозданні, прав позбулась останніх красота, як безпритульне серце у вигнанні. Коханих наших коси, брови, зір дістали темний-темний колір ночі і носять ніби траурний убір краси земної, спраглі та охочі. Їм так пасує чорна ця фата, бо красотою стала чорнота. Сонет 128. І ревно заздрю, тішуся тобою, коли торкаєш ти струнки лади, божественною сповнюються грою клавіатури здружені ряди. Тужу, коли свої майстерні руки кладеш як цвіт танцюючим ладам, зірвавши з них меланхолійні звуки, а не моїм зажуреним вустам. Тоді я хочу клавішами стати, відчути ласку пальчиків твоїх. Я б міг від щастя ніжно трепетати, бо доторк уст, як усмішка, не гріх. Якщо це щастя випало струні, віддай же руки їй, вуста мені. Сонет 129. Себе вважаєш юним, не старим, тішаєшся хвилинним сладострастям. Цей почуттів гріховніший нестрим, що помилково називають щастям. Наповнюють одні презирством плоть, всі інші трублять, що вони смиренні. На кожне серце дивиться Господь. Бог бачить все, що сховано в іменні. Не завше, друже, будеш молодим, тримайся подалі від багатоженства. Мирська любов розвіється, як дим, лиш неземна покличе до блаженства. Воріт небесних ми не обійдем. Йде грішний в пекло, праведний ведем. Сонет 130. Ті очі зорі, як сама довіра, вуста корали рідкісних порід, плечі смаглявих полотніє шкіра, волосся в'ється, мов би чорний дріт. Дамаська ружа
запалахкотіла рум'янцем пишним чистої щоки. Весною пахне свіже юне тіло, немов фіалок ранніх пелюстки. Ви не знайдете досконалих згинів ані в поставі, ані на чолі. Не пригаса, кохана й поміж тими, що при дворі є ледь не золотими. Сонет 131. Ти маєш владу, забагано крій, як і усі вродливі пишні панни. Я сліпо закохався в образ твій, ти є дарунок долі незрівнянний. Сльози не варті, лик твій, чорні брови. Хай дехто каже, але ти не вір, засмаглий стан я берегти готовий, чуткам і брехам всім наперекір. Бо чорний колір кучерів твоїх, твоє смагляве молоде обличчя, прекрасні. Тож любити їх не гріх, природа їхня ніжна, таємнича. Не втім біда, що чорноту вдягла, а втім, що чорні всі твої діла. Сонет 132. Мені нелегко без твоїх очей. Хорониш друга, хто його пригорне? Твоє обличчя в траурі ночей, і ти сама зодягнута у чорне. О, сонця світ, він ближчий нам від зір, і притаманний в ранішньому сходу небес, прозорий зірочка, повір в собі ти їдь божественну природу. Зарю жалі і віковічна мла, ту променисту, журну і прощальну, якби в жолобу серце ти вдягла, в таку м'яку, проникливу, печальну. Я думав би, що красоти весна, як морок чорна, а пітьма ясна. Сонет 133. Не будь душе підступною у слові, а зрадами над світом не грими. Твоєї і нестерпної злої ми з другом не уникнемо тюрми. Замучила жорстокістю своєю, бо трьох сердець позбутись не хотів. Та втратив я із рідною землею себе, тебе, а друга й поготів. О, трачу все, усе к лихій годині, і сам я став заручником твоїм, якби мені дозволили віднині, то б завше був у друга вартовим. Благання марні, ти, моя в'язниця, жадана воля, наче мрія, сниться. Сонет 134. Тепер він твій. І ради, а вже нема. Звикаєте і тішитесь поволі. О, другові, ти стала, як тюрма, душі моєї частка у неволі. Друг дуже чемний, скромний в простоті. З тобою і хоробрий він, і добрий. З тобою дні проводить золоті, од мене віддаляється, мов обрій. В тобі лихварки, не все тима суть, застосувавши пастки і принади, твої очиці нас обох пасуть, щоб мати зиск дарованої влади. Мій друг обрав союз і стіни голі, а я позбувсь навіки щастя й волі. Сонет 135. Моє ім'я, мої бажання долі, звучать розкотисто, не мов би грім. Воління, мрії та розкута воля, усе злилося в імені моїм. Я незалежно, вільно жити мріяв, ми любим волю, отже не чужі. Наперекір шаленим буревіям знайди притулок зраненій душі. Не скиніють повноводні океани, коли їм буря лє надмір дощу. О, волелюбко,
усміх твій аж жаданий, прости мені, і я тобі прощу. Ти матимеш розраду і привілля, якщо полюбиш вільним духом віля. Сонет 136. Можливо, душу маєш ти незрячу. Їй поясни, будь ласка, в чому річ? Всі хвилі бажання я тоді побачу, коли ім'я почую, а зусібіч. Скупа на ласку, вмієш прихилиться, струнка і горда впасти можеш ниць. Нічого там не значить одиниця, де є багато славних одиниць. Хай світ не визнає мене сірому, аж поки хачу Богі не доїм, щоб лиш у твому домі не старому я залишився зименим. Сонет 137. Сліпа любов причарувала все. Всі бранцями її стають охоче. В руках святош облуду фальш несе, ховає гріх під покривалом ночі. Хтось ніби в серце вдарив на відліг, в ту мить, як якір опускали в воду. Сюди прямують інші кораблі, щоб мати втіху, радість, насолоду. Я втрапив серцем у проїжджий двір. У пастку попадаються щасливі. Хтось так ретельно підманув мій зір, надавши правді контури брехливі. Правдиве світло замінила тьма. Брехня панує в серці, як чума. Сонет 138. Закохана, вважаєш у хвальбі мене хлопчиськом при шаленім диві. Тебе хвалю, бо вірю я тобі, бо думаю, твої слова правдиві. Ти лестощі приносиш теж мені, і похвала приймається вся мною, немов данина правді, не брехні, і паленію вперше я весною. А все-таки роки беруть своє. І як одне б одному не брехали, тримаємося такими, як ми є, впродовж багатолітньої навали. Ми лестимо навзаєм день при дні. І в любощах живемо, і в брехні. Сонет 139. Перед людьми приховувати не змушуй твої несправедливість, зиск, обман. Словами злими не роз'ятрюй душу, не завдавай красу, не болю й ран. Люби того, кого й раніше любила, не відвертай своїх тополевій. Прощатиму, прощу, прощаю, мила, тож не відводь, будь ласка, погляд свій. Могла б одним лиш позирком убити, посмів би хто війти в твої сади, тебе й по смерті буду я любити. О, голови моєї, не щади. Мечем двосічним поглядом знівеч, хай нерозумна полетить із плеч. Сонет 140. Як ти лиха, настільки будь і мудра. Замкнених вуст під гнів не розмикай. Не допоможуть ані грим, ні пудра. Твоє презирство лється через край. Якщо не любиш, не заплющуй очі. Не заступай собою ліхтарів, бо хворий також правду знати хоче, якою б не була від лікарів. Я, слава Богу, ще не збожеволів, терплю все, що твій язик несе. Від лихослів'я стримуюсь поволі, зломовний світ почути міг би все. Аби уникнути ганьби,
ярма, криви душею, вічі, будь пряма. Сонет 141. О, не злюбив себе суворий зір, як тільки вади всі твої побачив. Лиш серце любить злу наперекір, ба, навіть вірить, бо воно незряче. Не зачепила віч твоя краса, смаку та нюху, дотику та слуху. Тебе збагнуть сприяли небеса, бо серце б'ється по тобі щодуху. Йому одному пробі не втямки, що ти лукава, зрадниця вельможна, що ні на мить, не те, що всі роки тобі порабські, вірити не можна. В моїх стосунках з небом і землею ти є лише грішинкою моєю. Сонет 142. Любов – мій гріх, твій справедливий гнів прощати має вади, які втрати, а твій туман з моїм віддаленів любові більше не станеш докоряти. Не мають права і твої вуста мене судити грішного тобою, осквернена, бо їхня красота безчестям, лжею, а зрадою, ганьбою. Чи є грішніший хтось із нас обох? Люблю тебе. Ти ж іншого надбала. Нас розсудити може тільки Бог, а не твоя безжалісність зухвала. Якщо немає жалості, гай-гай, її тоді від інших не чекай. Сонет 143. Дитя лишивши, гнати за курми, що шкоду коять, мати вируша, невтішними гарячими слізми маленька обливається душа. Даремно все, захекана біжить, дзьоби збитошні знову тут, як тут, бо невгамовні кури ні на мить перепочить, хазяйці не дадуть. Ти так самого кинула мене, спішиш за тим, що біга на всі біч, чого ніхто ніяк не здожене. А я тужу в розлуці день і ніч. Облиш крилату мрію, ось життя. Впусти у серце змучене дитя. Сонет 144. Я між двома, немов кудлатий дим, дві пристрасті навіяв буревій. Блакитноокий хлопець Серафим і демон у спідниці – ніби свій. Ця мить настане в кожному житті, коли отець наш скаже. Мій друг і демон, як одна сім'я. Ніхто не зна, як мучусь нині я, бо переймаюсь неабияк тим, що вирішиться з ангелом святим. Про нього я довідаюсь тоді, як свідчитиму в Божому суді. Сонет 145. Ненавиджу, сказала і замовкла, немов би прикусила свій язик. Жорстоке слово, наче меч тамокла. З вуст лагідні слова я чути звик. З тих любих вуст і з радістю охоче збирамо в ягоди смачні слова. Тепер, коханій, заглядаю в очі, чи не іскринку хитрості хова. Наразі в тебе виникла потреба на милість, ласку, поміняти гнів. Ти схаменулась вчасно, зірко з неба, по-іншому твій погляд заяснів. Ненавиджу, сказала, але враз добавила із вигуком не вас.
Сонет 146. Душе моя, а життя зерном гріховним не стань в догоду вічним бунтарям. Живи смиренно, і життям духовним не потребує розпису твій храм. Душе, ми гості нині тимчасові. Дивись на все прискіпливо згори, будь обережна в діях, думці, слові, і Господу молитву сотвори. Дерзай, душе, з кожним тижнем, роком, примножуй в небесах нові скарби, щоб тля й черва не з'їли ненароком оті скарби безсмертними зроби. Тоді тебе звінчає перемога, коли полюбиш і прославиш Бога. Сонет 147. Коханням я заслаб і не на жарт. До мене ця хвороба небайдужа, то лихоманить, а то кидав жар. Лікуюсь тим, від чого занедужав. Мій розум лікар призначати знов надумав різні трави та коріння, та я його не слухав настанов, і він пішов, бо вже не мав терпіння. Душа в невиліковному ярмі, хворію далі, приписи ті ж самі. Покинув душу розум лікар мій, вона страждає в відчаї нестямі. Коли не стало розуму ума, здалися пеклом рай, а світлом тьма. Сонет 148. Кохання затуманило мій зір, чи зриме бути баченим не хоче. Не видно чітко, жінка ти чи звір, мої бояться обманутись очі. Напевно, мою душу дивака, а засліплену коханням і незрячу, ти світові здаєшся не така, якою я тебе удома бачу. Чи світ осліп, чи мій недобрий зір, узріти правду заважають сльози. І сонце сяє в небі до тих пір, допоки землю не умиють грози. Кохання хитре, сліз лє ручаї, щоб хутко змити всі гріхи свої. Сонет 149. Тобі потрібна сварок течія. Ведемо ніби війни ми з тобою. Хіба не на твоєму боці я воюю, а зброю здаючи без бою? Натомість, щоби дати від коша, союзи укладав із ворогами, до друзів не горнулася душа, до них я обертавсь, як віл рогами. Робив це все для тебе, не за гріш. Душа в провинах, скоєних щокроку, твій гріх за блага всі людські миліш, зі мною ти була і є жорстока. Мені сліпому бачиться одне, ти любиш зрячих. Отже, чому, скажи, твоя тендітна сила мене притягує, мов бджіл нектар? Я полюбив і зло, що ти носила, бо свято вірив, то небесний дар. Щоб знав раніше тебе лукавко трохи, з твоїм життям би не зв'язав своє. Чомусь тоді сподобались пороки й дивацтва всі, які на світі є. Одному Богу почесті та слава, живими ще покайтеся в уста. Гріхів своїх не визнаєш, лукава, не думав я, що ти така пуста. Кохання той, напевно, вартий є, хто невиправній серце віддає. Сонет 150, другий варіант. Звідки черпаєш сили духом хвора, аби заграла юна кров мені? На ясний день, якби ж він пломенів, зіниць моїх надія не схолола. Чесноти є, нема тоді мороки,
Щоб негативним видалось юрбі, мені сподобалось якраз в тобі усі дивацтва, примхи і пороки. Життя не знають навіть ерудити. У світі делікатне все люблю. Крихке, немов зі скла чи з кришталю. За це мене, будь ласка, не судити. Кохання особливе тим було, що полюбив я грішно, всім на зло. Сонет 151, перший варіант. Кохання перше, сниться і старому, якщо взаємне, то біди нема. Не докоряй мене, будь ласка, в тому, в чим добре знаєш, винна ти сама. Ми любо, що ми сповнились всеціло, шал володіє нами обома. Звитяжний дух мій спокушає тіло нектаром насолоди обійма. На поклик твій вся плоть горить любов'ю, летить, щоб догодити стрімголов, стихійно мріє падати з тобою, щоб підійматись до шаленства снов. Хто слугував і жив у панськім домі, тому кохання й пристрасті відомі. Сонет 151, другий варіант. Не знає юність докорів сумління, коханням переповнена ущерть. Без досвіду наївне покоління не відає, де вічність, а де смерть. Тобою зраджений, себе не сміло, босацьким почуттям я віддаю. Твій друг на грішне провокує діло, гаряча плоть святкує мить свою. Від першого кивка вона готова тобі віддати і снагу, і любов, тобі служити в будь-яких умовах, летіти, падати з тобою знов. Хто мав любовні злети і падіння, той добре знає глибину сумління. Сонет 152. Кохав, грішив, моя, а не чиясь, порушувала клятву і недвічі. Подружню честь, утоптуючи в грязь, мов королева, дивишся у вічі. Навіщо нині так виню тебе, хіба за тебе сам? Не ще грішніший? Суворе знає небо, я плебей, адже ламав присяги ще раніше. Хоча і клявсь людині не одній, твоїми благородством, чистотою, тому й осліп у сонячному дні, щоб ти здавалась доброю, святою. Коли казав, що чесна і свята, свої брехнею оскверняв уста. Сонет 153, перший варіант. Амур свого закинув смолоскипа і задрімав. Одразу, без думок. Побачила русалка факел в липах. Його взяла, жбурнула у струмок. В струмку, немов би щось заклекотіло, погасла головешка від води. Щоб лікувати однедуге тіло, пішли болящі й немічні туди. Мені жар в серце кинуло для проби, з очей коханих капосне хлоп'я. Ніяк не можу збутися хвороби, ще з того часу битий Богом я. Мене стілити може не струмок, приліг Амур, поклавши факел збоку. Як задрімав, то дав і хропака. Той факел німфу налякав ні в року. Вона з вогнем побігла до струмка, втопила головешку, закипіло, завирувало раптом джерело. Йшли від недух полікувати тіло. Не знаю, скільки там людей було. Я не ходив туди. Та річ не в цьому. З очей красуні взяв божок вогонь. Заніс у серце на біду сліпому. Пекельних мук завдав стремких долонь. Струмок не стілить ні тепер, ні зночі, а стілять очі, віддані жіночі. Сонет 154, перший варіант. Спав Бог кохання.
Рань була похмура, горів при ньому факел зазвичай. Йшли німфи мимо сонного Амура, одна з них факел кинула в ручай. Запінилось, як грім зажебоніло від головешки в хащах джерело, туди зціляти неміч свого тіла закоханих багато теж прийшло. І я там був, і лікувавсь водою, яка й моє здоров'я берегла. Колись прийду з русавкою рудою, щоб запастися дивом джерела. Любов зігріла воду, а вода лише з коханням вічна, молода. Сонет 154, другий варіант. Заснув Амур. Аліс туман окутав, смолою дихав факел ув імелі. Йшли німфи мимо бога Паламута, втопили смолоскипа в черелі. Злетіли бризки вгору до пагілля, зірвавши звуки грому і змії. Туди болящі рушили з довкілля, щоб лікувати слабощі свої. Був там також, втекла моя недуга, бо отуди не раз, не два ходив, прийняв цей ключ і подругу, і друга, всіх оздоровив струменем води. Любов сягнула вод, щоб не хололи. Це ж джерело не замерза ніколи.